Дім, сад, город. Ситуація, коли на дачній чи присадибній ділянці потрібно пересадити дерева, виникає досить часто. Це може бути пов'язано з якимись будівельними роботами, переплануванням земельної ділянки чи необхідністю прорядити уже існуючі насадження. Будь-яка пересадка дерева – справа непроста. Як краще це зробити та на що звертати особливу увагу, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Садити і пересаджувати дерева можна двічі на рік. Восени після закінчення падолисту і навесні в період до початку набухання бруньок. На думку фахівців, осіння пересадка має деякі переваги, адже саджанець отримує можливість нарощувати коріння всю зиму і до настання весни коренева система пересадженого дерева встигає достатньо адаптуватися. Між тим, весняна пора більш універсальна для пересадки, єдине, що цей період недовгий. Він стартує, як тільки ґрунт відтане після зимових морозів та прогріється, а закінчується, коли на деревах, що прокинулися від зимового сну, починають розбухати бруньки. Як правило, період пересадки триває в межах 20 днів з середини квітня до початку травня. А тепер давайте з'ясуємо, до якого віку допустимо пересаджувати плодові дерева і як часто це можна робити. Безперечно, чим молодший саджанець, тим простіше йому буде адаптуватися на новому місці. Оптимальний віковий ценз для більшості молодих плодово-ягідних рослин і декоративних дерев та чагарників коливається від 1 до 3 років. Віковий ценз дорослих дерев сягає від 15 до 25 років. Насправді тут багато залежить від їх сортових особливостей та видової приналежності. Культури, які починають плодоносити у молодому віці, як правило, менш довговічні. Для них 15 років – це граничний термін для пересадки. А якщо яблуня здатна жити і плодоносити до 40 і більше років, 15 років для неї – вік невеликий. Таке дерево можна пересаджувати на нове місце і після цього терміну. Щодо частоти пересадки однієї тієї ж рослини, правило існує просте – чим рідше, тим краще. Бо кожне переміщення послаблює дерево і може навіть призвести до його загибелі. Зверніть увагу і на те, що для крупномірних порід дерев весняна пересадка не бажана. Такі дерева краще пересаджувати восени. При пересаджуванні також важливо, щоб дерева були здоровими, не хворіли і не мали пошкодження гілок та штамбів. Дуплисті дерева чіпати не варто. Пересадити плодоносне дерево з одного місця на інше можна без грудки землі, з оголеним корінням або ж із земляною грудкою. При пересаджуванні дерева з оголеним корінням навколо стовбура на відстані приблизно 40 см прорізують кругову траншею. Її глибина може бути довільною, але зазвичай не більше багнета лопати. Ґрунт всередині кола обережно вибирають, оголюючи коріння. Потім під звільнене коріння підводять лопату або жердини, піднімають дерево і витягають на поверхню. Посадкову яму для такої рослини потрібно робити ширшою, ніж та, з якої її вийняли. Засипають посадкову яму заздалегідь приготовленою сумішю, збагаченою перегноєм. Дуже важливо, щоб корінці при цьому не загиналися і не надламувалися. Усі порожнечі між корінням треба заповнити, а кореневу шийку стовбура розмістити на 7 см вище рівня землі. Після засипки ґрунт навколо стовбура утрамбовують ногами і рясно зволожують. У воду, призначену для поливу, можна додати препарат для прискорення утворення коренів. Зазвичай спосіб з відкритим корінням застосовують для молодих саджанців, вік яких не більше 4 років. Дорослі дерева рекомендують пересаджувати разом із земляною грудкою. Розмір грудки залежить від віку рослини. При віці 5-7 років радіус грудки має бути від 50 до 80 см, при віці 7-10 років – не менше 125 см, при віці більше 12 років – 1,5 метра. Увесь процес пересадки можна розділити на 3 етапи – зволоження ґрунту і викопування траншеї, витягання дерева та переміщення його у нову яму. Перед початком робіт ґрунт навколо стовбура потрібно рясно полити, тоді земляна грудка буде менше розсипатися. Потім по периметру викопують кругову канавку відповідної ширини в залежності від віку дерева. Глибина її повинна бути 30-70 см у залежності від розміру кореневої системи. Відростки, які виступають за намічений діаметр, обрубують лопатою чи сокирою.
Далі дерево з грудкою землі витягають з ями, підводячи під нього дошки, жердини, лопати або інший підручний інвентар. Обережно підтримуючи знизу, земляну грудку кладуть на лист рубероїду або товсту поліетиленову плівку і перетягують до нового місця посадки. Нову яму викопують такого розміру, щоб земляна грудка поміщалася у неї з невеликим запасом. Дерево має опуститися на таку ж глибину, на якій воно росло раніше. Орієнтацію крони за напрямком освітлення теж бажано зберегти. Вільний простір навколо грудки засипають перегноєм або осадовою землею і злегка ущільнюють. Після поливу ця земля може осісти. Доведеться її додати і знову утрамбувати. Мінімальний час пересадки збільшує шанси дерева швидко і безболісно прижитися на новому місці. При посадці навесні ґрунт після зими прогрівається повільніше, коренева система росте гірше, а тому пересаджені дерева потребують більше уваги. Це регулярний полив, спушування ґрунту у пристовбуровому колі, боротьба із шкідниками. Зате потім ця увага окупиться новими врожаями, чого ми вам і бажаємо. Дім, сад, город.